Люся, Іване, що з вами? Чому ви такі зелені? Мамо, вони що, з Марсу? Це харчове отруєння. У мене в аптечці завжди є Атоксіл. Зараз виведемо токсини і будете як новенькі. Мама, що таке токсини? Це такі монстри, які окуповують шлунок і отруюють організм. Атоксіл їх швидко зв'язує і виводить з гри. А ми вже в порядку. Атоксіл. Токсини на вихід.